Привіт, друзі! І ми продовжуємо грати в Tomb Raider Лару Крофт. Проходити ми зупинились десь на зрозумілі де. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, писати коментарі, це допоможе просуванню відео. Так. О, ні, їм не можна сідати. Серйозно, знову гелікоптер зараз взірвуть. Знищити мости! Але ж ми вб'ємо наших. Ой, пси. Ще невіруючі. Це просто жесть якась. Я повинен був бігти. Ну а хто ж знав, чого вони не написали? Давай. Нормально ми його. Бодохнули. Ось, ну все взривається. До чого Лара... Щось я трошечки промазу. До чого Лара не прикоснеться, все рушиться. Це оце синдром супергероя. Ну чому я не можу перепригнути, а? Ой, господи. Не під обстрілом, залізайте яко... Знато небезпечно, рот, зараз. Господи, де що, куди мені? Хто придумав цю гру, щось? Дуже вільно, чи що? Що тут? Господи. Я б, если честно, замість Лари Крофт, я б здався і сказав, ну все, годі, я втомив, я вже не хочу все прагати, прыгати, десь лазити, всі по тобі стріляють, все ламається, все взривається, це ж якийсь адекват. О, дивись. Куди прыгати, я не розумію. Божевілля якесь. Господи. Нічого не розумієш, воно так швидко все. Жесть. А мені А. Господи, допоможи мені вижити. Рот! Рот, де ти? Тут, дівчинка. Давай, стрибай. Серйозно? Лара, хапайся!
Робін, повинні приземлитися, інакше почнеться буря і буде аварія. Ми не можемо полетіти. Нам потрібно сісти, ні за що. Ми не можемо їх покинути, і я з великими складнощами дістався сюди. П'ятдесят п'яте крушення вертольота посад рятувальної місії. Не цілуй її. От чого не послухала Лара? Господи. Там. О, Господи, ні. І дід загинув. Він врятував Лару своєю могутньою спиною. Я без тебе нічого не зможу. Пробач мені, Ларо. Пробач, ти все зможеш. Отже, ти Крофт. Це просто жесть. Я не знаю, я цих бандитів вже стільки перебив, вже їхню базу розбомбили, взірвали, а вони все живі, живі. О, друзі прибігли. Are you okay, Lara? Is she okay? Що, знову йдемо рятувати Саманту? Have you forgotten that she's the reason we're here? That's not fair, Reyes. А, це ж Саманта. You're right. I shouldn't have said that. It's just Roth. I don't know what we're going to do without him. Let's just find someplace safe and make preparations. He died as a warrior. We'll send him on as one. Жесть. Той старий катер на березі, треба його полагодити. Спробуємо. Не вдасться. Нам не покинути цей острів. Та ну, Лара, що ти таке говориш? Ми все обдумаємо, всі разом розробимо який-небудь новий план. Ти не розумієш, ніхто не розуміє. Воно не випустить нас звідси. Воно... Лара, тобі потрібно поспати.
Я завжди першим визнаю наявність аномалії, але цей острів – одна суцільна аномалія. Я тут не здохну. Ремонтую катер, ми забираємось звідси. Ти ж знаєш, що тут нечисто, Йоно. Я впевнена в цьому. Я знаю, що логіка не допоможе нам зрозуміти це місце. Ти вважаєш, що інтуїція – це слабкість, але це сила. Довірся їй. Ти потрібна нам, Ларо. Здоровило, правий. Я не можу поки піти. Мені потрібен час. Ти знаєш, де ми? Приходь, коли будеш готова. Ми нікуди не підемо без тебе. Жесть. Keep us close. Рот, що ж мені робити? Ти маєш інтуїцію, довірся їй, дівчина. Це вона вже сама з собою розмовляє. Ніхто не піде. Ці бурі. Вони якось пов'язані з імператрицею Сонця. Це вона нас не відпускає. В монастирі є ритуальний зал. Якщо штормові... Таємний вхід зі сторони ріки. Катер. Я попливу на ньому вглиб острову до ритуального залу. Яка чудова ідея. Джона! Іона? Райс? Зараза. Я повинна була піти з ними. Ну, якщо чесно, напевно, і повинна була піти з ними. Плачем, лиха, не виплачеш, так сказав Брод. Не віриться, що його більше немає. І ніколи вже більше не буде. Боже, краще б вони мене вбили. Але ні. Ось вона, я жива, здорова. І точно знаю, що мені корабель, ні літак нас звідси не випустять. Я відчуваю, що розгадка якогось... Ой, господи. Треба діяти. Треба знайти вихід. Так, вміння. Що ми можемо покращити? Спорядження. Автомат покращуємо. Так. О, запчастини. Так, годі, ходімо вже. Скільки можна тут блукати? О, тихо, Лара, о, Боже. Починаються вовки. О, ні, знайшов щось? Ні, тут занадто темно, нічогісінько не видно. Думаєш, вони тут? Можливо, краще залізти на дерево і почекати.
за жесть. Стекаты. Які схованки. Ой, господи. Я не зрозуміла, де я лажу. Щоденник. Промова, виголошена полководцем перед початком великої битви. Я Матай завоював все більше земель, але потім щось пішло не так. Штормові вартові нас чекають великі справи. Ворожий флот, що стоїть сьогодні на підступах до наших берегів, стане останньою спробою вторгнення на Яматай. Божественна лють імператриці сонця викличе бурю, а ми осідлаємо вітри. Як вірних скаконів і знищимо ворога. Прийдешня перемога — це тільки початок. На сході нового дня світло нашої імператриці перетне океан і осяє всю землю. До яматайців воно буде милостивим, а наших ворогів бажально спалить. Боже. Тут мало того, що цей культ божевільний, так ще ця імператриця зі своїми яматайцями чокнуті. Всі чокнуті просто, от і все. Need some help?
Як ви мене всі дістали вже? З якимись вовками. Якісь гриби. Сундучок. Так, нам, короче, сюди. Я сподіваюся, що сюди. Я одне тільки не розумію, куди пішли друзі мої? Вони ж цією дорогою пішли. Що тут вже так сталося? Що за жесть? Ой, кончені. Вони їх розводять, вовків. Да. Підіймаємося. Збираємо всякі штучки. Ой, жесть. Скільки ми будемо лазить тут. Тут якийсь секрет. Це просто... Мені здається, це якась фігня. Туди. Ти там, Лара? Алекс, я весь ранок вас викликаю. Ми вийшли на берег. Катер в поганому стані. Без інструментів його навряд чи полагодиш. Ви поки починайте, а я підійду. Будь обережно. Так, я знову... Я ж тут був, да? Чи ні? Скільки я буду лазити по колу туди-сюди, туди-сюди.
Це мій пораті, Лара. Ти на зв'язку? Алекс сказав, що ти кудись пішла. Я скоро буду. У мене тут деякі новини. Що за новини? Острів нас не відпустить, він тримає нас. Я повинна повернутися в монастир. Ти впевнена? Так, Семі, але поки нічого нікому не кажи. Я допоможу Рає сполагодити катер, але потім мені треба буде... Ой, не знаю, що сказати. Тобі просто доведеться мені повірити, Семі. Добре, будь обережна. Воу. І довго мені тут. Я так і зрозумів, що мені... Я знав, що та палка не просто так. Так, ця драбина не просто так теж. Тому нам кудись нагору. Занадто тихо. Серйозно? Ого, вона тут. Ну, почалось, накаркала. На. Таке. Ну, понеслось. Ти вбила моїх братів, ти здохнеш. Так, ну, кудись. Досить все розвалиться тут. Як тоді став кончений? Це останній типус командирів.
Серьезно? Серьезно? Я уже втомився від цих. Цікаво, що куди б я випадково не почав падати, я прийду завжди туди, куди потрібно. Ось що. Думаю, решта спустилась більше легким шляхом. Серйозно? Як ти до цього додумалась? Не розумію, куди мені йти. А ось сюди, у дірочку. Made it. Now, where are they? Дробовик. Тут купу якихось. І що воно таке? Ой, знаєте що? Ми набридли зі своїми загадками. Мені треба туди, ходімо туди. Ну і в баню всіх. Thank you.
розпорядження покращити. Семі, я тут. Лара. Алекс, will be sorry, missed out on this. Yeah. Where is Alex? А де Алекс? Пішов на Endurance за інструментами. Іону, давай запускай. This has got to be our best chance. Це наш єдиний шанс, правильно? Треба ризикнути. Я рада, що ти з нами, Лара. Я можу допомогти. Help Jonah. Допоможи Іоні. Давайте спробуємо використатись систему блоків. Ти права? Я б ще змайстрував з пари. There might be someone that rigging we can use. I'll check it out. Ось там повинно бути щось. Ну, звісно, мені треба на якусь незрозумілу штуку. Ось там, каже, ось там має бути щось. Чорт знаде. Наугад така сказала, ось там має бути щось. Який... Правда? Серйозно? Як ти здогадався, що там має бути щось? Ось там має бути щось. Як ми не здогадалися раніше, що на цьому має бути щось? Ну капець. От саме ось тут має бути щось, серйозно? Ага, тут точно щось. Це ще хто? Вони озброєні? Не знаю, дай подумати. Рація все мовчить, брате, ми в пастці. Чорт, що ж робити? Щось тут не так, сам бачив, згори валий дим. Так, але це нічого не означає. Як стемніє, підемо. Стій, не подобається мені це. А, ось воно. Вас двоє було? Ну, звідки вона знала, що ось саме ось тут має щось бути? Людина у здоровому глузді ніколи б сюди не полізла, правильно? There it is. Знайшла. Фіга там лайнер який. Так, а що ти знайшла-то? Жесть. Мені оця фігня потрібна. Чорт, ця хрінь зараз розвалиться. Тікаємо звідси.
мужичок, мужичок. А як вы дістали? Скільки їх тут, цих сектантів? Це просто жесть якась. Цей острів повністю в якихось нитках. Ото наш. Ой, я вже не хочу нікуди йти. Ні за якими коробочками. Thanks. Дякую. Що з тобою? Алекс ще не повернувся. Допоможіть, допоможіть! Це Вітмен. Вітмен, Іона, допоможи! Господи, що тут коїться? How many are there? I don't know. Скільки їх, я не знаю. Must have scared them off. Feel like I've run for miles. And you've barely broken a sweat. І навіть не спітніли. Я міцніше, ніж думав. Ви могли б. Like you did back at the palace. What? That's not how it was, Laura. They caught me while you were getting Sam. What the hell is this about? Про що це ви говорите? Вони сказали, що тільки за цією мовою залишать вас у живих. Я хотів вас попередити. Послухайте, ви двоє. Look, I don't know what the problem is between the two of you, and to tell you the truth, I don't much care. I was only hoping. Look, докторе, ще слово, і клянуся, я сильно проріжу вашу голову. Все досить. Якщо ми тут проб'ємося, всі загинемо. Ти правий, лише тому ваші зуби ще цілі, зрозуміло? Окей. I'm going after Alex. Я йду за Алексом. Машину ми виділи, він і сам може. Короче, я йду за Алексом. Цей доктор дуже підозрілий. Лара, зачекай. Ось, візьми цей лук, я його знайшов і приберіг для тебе. Він потужний, з такого стріла, що завгодно проб'є. Дякую, Оно. Фіга собі лук. Це вже якийсь трансформер лук. Композитний лук. Продовжити вміння. У мене вміння з'явилось. Я вивчив інше мені композитний лук. У мене тільки це не покращено. 350 потрібно. Лара, the endurance beach on the other side of those cliffs. You can probably use that new bow to make your way there. Maybe on those rocks across from the dock. Все ж таки треба позбирати ці покращення. Так, мені кудись туди.
не зрозумів. Якась фігня. Куди цей стопчик, куди мені стрільнути, щоб прив'язатися, не розумію. Дуже дивно. Мені здається, мені треба якось по... Як мені туди залізти? Якась фігня. Дістаньтесь до Endurance. Як мені туди дістатись? Що за фігня? Я щось не розумію, куди мені тут іти.
Я думаю, на цьому ми завершимо серію. Я розберусь і ми запишемо нову. Тож, друзі, всім дякую, хто дивиться. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Це допоможе просуванню відео. Дякую всім. Бережіть себе та своїх близьких. До наступних серій.